Ти теж десь чув це в якійсь майстерні або в коментарях під відео. Та рутилові або рутилові целюльозні – це одне й те саме. Бери любий. Береш електрод, варить м'яко і красиво, а береш інший, ну, щось не так. Дуга жорсткіша, активніша, а на вертикалі зовсім інша поведінка. І ти стоїш, чухаєш голову, це щось я не так роблю чи що, але справа тут не в тобі. Ти можеш тримати однаковий струм, однаковий кут нахилу, ту ж саму деталь, але електроди реально поводяться по-різному. Зараз я покажу, що насправді відбувається між рутилом МР3, АНО-4, наприклад, і рутилово-целюльозним електродом типу АНО-36. Без гаражних балачок і формних оцих двіжух, тільки пояснення і практика. Саме на цьому моменті застрягає більшість новачків, бо коли тобі кажуть, що це те саме, ти не розумієш, чому результат різний, і починаєш сумніватися в собі. Після цього відео ти чітко зрозумієш, чому вони не однакові, деякий працює краще, і який вибрати під свій метал 3-5 мм чи 10 мм арматуру. Я покажу різницю в нижньому положенні і на вертикалі, щоб ти вже на наступному шві відчув контроль. Додивись до кінця, і ти більше не будеш вірити у вони однакові, а почнеш свідомо обирати під свою задачу. Отже, як казав мій дід, можна багато побачити, якщо просто спостерігати. Але якщо до цього додати нормальне пояснення, можна вже не просто дивитися, а реально розібратися. Що сьогодні в роботі? У нас є Pioneer АНО-4 МР3 і Pioneer 46. Це покращені АНО-36. Це вже рутилово-целюльозні. Тобто це рутилові МР3, це рутилово-целюльозний. Вони навіть по кольору відрізняються. Рутилові електроди мають покриття на основі діоксиду титану. Рутилу. Діоксид титану – це, беруть руду титановмісну і окислюють її сірчаною кислотою або хлорують. А потім отриманий матеріал подрібнюють у порошок. А потім додають у обмазку електроду. Так що дихаємо ми з вами не ароматравами. Рутилово-целюльозні – це та ж сама рутилова основа з додаванням целюлози. Для чого целюльоза? Для глибшого проплавлення і додаткового захисту шва. Органіка. Ще із школи пам'ятаю, із хімії. Органіка – це те, що горить. А якщо горить, то дим, а дим під тиском дуги – обмежений доступ кисню. Простими словами, поведінка і призначення. Рутил – це м'якша дуга, легше варити, гарний шов, всі положення, крім вертикального, зверху вниз. І не рекомендується зварювати труби під високим тиском. І взагалі я б не рекомендував би зварювати ними труби. Рутилово-целюльозний – це агресивніший до іржі, глибше пропалює і краще себе показує на вертикалі. Можна зварювати вертикал зверху вниз. Спірне питання, я б сказав би, у деяких випадках можна. І ми це якось розберемо в наступних відео. І ще запам'ятайте, рутилові використовуємо для зварювання металу до 5 мм, а для арматури, наприклад, 10 мм і більше з глибоким проплавленням, я б їх не рекомендував. Так, варимо в нижньому положенні. Почнемо з рутилового, з МР3. Підпал легкий. Дуга спокійна. Контроль нормальний.
Так, подивимося, як шлак відлітає. Шлак відлітає нормально, шов рівний. Ну, це той варіант, яким можна комфортно працювати, навіть якщо ти ще не 20 років у професії. Тепер беремо Pioneer 46. Аналог Anno 36 покращений. Підпал теж нормальний. Дуга агресивніша. І проплавлення глибше. Видно, що в рутилово-целюльозних електродах шлаку більше. Тут товще покриття шлаку, чим в МР3. Відбиваємо шлак. Шлак теж відбився нормально. Але видно, що на тих самих 90 ампер пластини вже аж перегрілися на рутилово-целюльозних електродах. Бо проплавлення у нас глибше йде все ж таки. Тепер вертикал. Ось тут починається найцікавіше. Отже, рутил, вертикал, МР3. З відривом будемо варити. Шлак такий дуже текучий. Так, шлак текучий, реально. Варити можна, але треба контролювати ванну. Трошки зазівались і вже пішло не туди. Pioneer 46 на вертикалі. Рутилово-целюльозні. Бачимо, як шлак підтримує рідкий метал. Оце причина, чому багато хто використовує такі електроди саме для вертикальних швів. Ванна тримається впевненіше, проплавлення стабільне, і тут він показує себе краще. І ще важливий момент. Рутилові електроди, якщо намокнуть, то зварювати ними можна десь через добу, якщо примусово не просушити. А от рутилово-целюльозні електроди більш терпимі до вологи. Якщо вони трохи намокли, ними ще можна варити. Але це не означає, що їх треба зберігати у відрі з водою. Просто вони менш чутливі.
До речі, приємний приклад. Запустили у нас тут опалення, ну і я думаю, всі розуміють, що поривів просто мільйон. І підварював трубу я електродами Pioneer 46. По шву знизу тріснула у одному із кабінетів. Вода на полу, вода підкапує, зачистив я все. Ну і думаю, зараз буде мені свято із цією водою, бо до цього я варив там монолітом, і як намокнуть, то ще та історія. Першим електродом проварив, і все норм, а потім уже продовжувати. І дивлюсь, мої електроди, там 5 штук було взяв, щоб не тягнути пачку із майстерні, лежать в калюжі. Сантехнік переложив її з підвіконня. Я почав кричати там трохи, він каже, ну що, давай я збігаю по електроду. Кажу, підожди. Взяв електрод, почав варити, і він ту вологу навіть не відчув. Нормально запалив і нормально закінчив шоу. Я був під враженням, і навіть старший майстер стояв там збоку, бо це його кабінет, і каже, що мокрі варять? Кажу, да. Так що от вам і всі однакові. Тому, якщо хочеш простоти, м'якої дуги і красивого шва, бери рутил типу МР3 або АНО-4. Потрібен вертикал, глибше проплавлення, більш робочий характер, тоді АНО-36. Все залежить не від того, який електрод кращий, а від того, що саме ти вариш. Немає кращого електроду, є задача. І якщо це відео було для тебе корисним, зроби просту річ, постав лайк, щоб я зрозумів, що такі практичні порівняння потрібні. Напиши в коментарях, чим ти вариш зараз, МР3, АНО-4 або АНО-36 чи щось інше, і на якій товщині металу працюєш. Цікаво почитати твій реальний досвід без гаражних легенд, і якщо ти тільки починаєш або хочеш нарешті розкласти все по поличкам, підписуйся, бо далі будемо розбирати ті моменти, на яких спотикаються, а потім думають, що справа в руках. Тут ми не міряємось стажем, тут ми розбираємось, чому воно так працює. Посилання на електроди Pioneer, кому цікаво, залишив в описі. Побачимось у наступному відео. І пам'ятай, варить не електрод, а варить голова.